Бійця, який підірвався на міні біля Водяного на Донеччині, рятують дніпровські лікарі. Його доправили в обласну лікарню імені Мечникова. Зараз пацієнт в реанімації. Поранення вкрай тяжке, кажуть медики. Вибухом 31-літньому бійцеві відірвало ногу. У шпиталі на передовій йому змогли вчасно зупинити кровотечу. Друга нога під загрозою ампутації. Осколки перебили артерію та майже відсікли п'яту. У пораненого попереду не одна операція, так кажуть лікарі. Боєць родом із Вінниччини. Наразі вже прийшов до тями і розповідає, міну він не бачив. На тому місці, де вона була, мали рити окоп. Пішли копати, почали носити бревна. Ну, так, сіди одягнути, люди оступився. Не було чути ні звуку, там, ну, нічого не було. Просто став і просто почув зрив. Ну, як так вийшлося, ми вийшли там, постійно ходили. Мишц, по суті, на п'ятки не осталось, все це вирвано. І головна задача наших хірургів – зберегти ногу. Для цього необхідно зробити, я думаю, около десятка пластичних операцій. Артерія, яка питає п'ятку, розорвана, вона поки перев'язана. Все делаем возможное для сохранения конечностей.